Гепатит – це захворювання печінки вірусного походження. І за приблизними підрахунками експертів, 5% українців інфіковані. Щоправда, офіційна статистика не показує реальної ситуації, бо більшість людей не знають про свій статус. Відповідно до офіційних даних, які до нас надходять із закладів охорони здоров'я, у нас за півроку зареєстровано 58 випадків гепатитів. З них лише по 2 випадки – це гострого гепатиту А та Б і 4 випадки гепатиту С. Існує 5 основних вірусів гепатиту – А, Б, С, Д, Е. Усі вони вражають печінку і кожен з них може мати серйозні наслідки для здоров'я. Зокрема, гепатит Б та С викликають хронічні захворювання у сотень мільйонів людей. Також вони є найпоширенішими причинами цирозу і раку печінки. Перші ознаки захворюваності дуже легко прогледіти, адже вірус маскується. Зокрема, від моменту інфікування до яскраво виражених проявів можуть пройти роки. Тому лікарі просять звертати увагу на такі зміни в організмі. Пожовтіння шкіри та склер, деспептичні розлади, такі як нудота, блювота, дискомфорт в правому підребір'ї, сухість, гіркота у роті може бути загальна слабкість, також симптомом сонливість, така апатія, депресивні розлади можуть бути, нервовість може також бути як наслідок інфікування вірусними гепатитами. Наразі від кількох типів гепатиту можна убезпечитися методом вакцинації. Вірусні гепатити, такі як вірусний гепатит А і вірусний гепатит Б, є вакциноконтрольованими захворюваннями. Для того, щоб не інфікуватися цими вірусами, потрібно робити щеплення. Щеплення від гепатиту Б проводиться в першу добу після народження, потім в 2-6 місяців. Імунізуватися можна і в дорослому віці. Інформацію про наявність вакцини слід дізнатися у сімейного лікаря.